связанных с эксплуатацией. Российская пропаганда в ударе. Министерство обороны Российской Федерации располагает информацией о планировании киевским режимом провокации, связанной с подрывом так называемой грязной бомбы или маломощного ядерного боеприпаса. Коли російська армія зазнає поразок на фронті реальному, сподівання хіба не інформаційний. Кремлівські сценаристи у режимі нон-стоп вигадують найбезглуздішу брехню. Располагаем сведения о контактах Офиса президента Украины с представителем Великобритании по вопросу возможного получения технологий создания ядерного оружия. Фейк про те, що Україна готується підірвати так звану брудну бомбу, Росія розганяє уже тиждень. За методичкою пропагандистських медіа, інженери заводу «Південмаш» начебто вже виготовили муляж ракети «Іскандер». А касетну його частину, твердять росіяни, нашпигують радіоактивним матеріалом. По тому українське ППО буцімто зіб'ють снаряд над Чорнобильською АЕС. Загрузили там в точку У или куда-нибудь другой, подорвали где-то это устройство, сказали, что это Россия сделала, нанесла ядерный удар. И это я дал указание Шойгу прозвонить всем его коллегам и проинформировать об этом. Виконати наказ боса Шойгу не забарився. Міністр оборони, до якого місяцями ніхто не мав доступу, сів на телефон. Дзвонив до США, Великої Британії, Франції, а заразом і до східних партнерів з Індії та Китаю. У легенду про брудну бомбу, яку ніколи в історії людства не застосовували, не повірив ніхто. Російське звинувачення України щодо брудної бомби – це абсурд. Навіщо Україні нищити власні території, які вона збирається звільняти і повертати? Логічне запитання, але логіку в діях Кремля шукати годі. Відповідають черговими звинуваченнями і Заходу, і Україні. Безусловно, ми бачимо медійну реакцію Заходу, вона нас не удивляє, вона йде в руслі той безоглядной поддержки, которую Запад оказывает своему ставленнику Зеленскому, предоставив ему индульгенцию на любые русофобские действия, не только в виде заявлений, но и в виде бомбардировок гражданских объектов, уничтожения гражданского населения. Черговий фейк від російських сценаристів зазнав краху, тож імпровізувати довелося просто на сцені. Потому что мы знаем, что сейчас киевские власти делают все для того, чтобы замести следы этой подготовки. Они работают над этим. У Кремлі знають, як замести сліди масштабних злочинів. Вже традиційно маскують їх під угодні богові справи. Ось і московський патріарх Кирило, виправдовуючи мобілізацію на Росії, договорився до того, що загибель на війні в Україні – це просто подарунок для грішників. І якщо в виконанні цього долга чоловік погибає, то он, несомненно, совершает деяние, равносильное жертве. Он себя приносит в жертву за других. И потому верим, что эта жертва смывает все грехи, которые человек совершил. Релігійні пропагандистські мотиви підхопила і владна верхівка. Новою причиною нападу на Україну помічник секретаря Радбезу РФ Олексій Павлов назвав десатанізацію. Бо вважає, Україна перетворилася на, цитую, «тоталітарну гіперсекту», де громадяни відмовилися від православних цінностей. Вирішив не пасти задніх і ніяк не православний Рамзан Кадиров. Це великий джихад. Це великий джихад, в якому ми всі повинні участвувати. И мы не остановимся дома. Мы будем убивать их дома, где бы они ни находились. Война – это для воина дома. Только должно быть радость, что много-много будет трофеев. И много будет шайтанов, которые ты с удовольствием будешь уничтожать. І щоб геть затьмарити розум росіянам, пропагандисти від освіти переписали університетські програми. Студентам доведеться вивчати новий предмет. Назву йому ще не придумали, але є мета – переконати слухачів у великому майбутньому Росії. Студенти технічних спеціальностей зубритимуть його протягом року, а гуманітарії – кілька. Найбільше не пощастить історикам і політологам. В їхньому розкладі курси лекцій передбачені на весь час навчання. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».